А всім привіт! Мене звати Катя, і ви на моєму вишивальному каналі Крустіч Меджик. А сьогодні починаю записувати відео з вишивками за квітень. Поки що я не знаю, буде це період 2 тижнів або 3. Почну, а там вже подивимося. Це, в принципі, не так важливо. А що я хочу вам показати? Хочу показати результат першого десь тижня квітня, що я вишивала, що я підготувала як нові старти. Не так багато змінилося, звісно, з попереднього включення про березень, тому що я продовжила вишивати цей семплер від Lanart. Дуже він мені подобається, і мені хотілося вишити певну ділянку для того, щоб його відкласти, тому що реально дуже було, не хотілося його відкладати, бо він дуже легко і дуже гарно вишивається. І давайте я не буду про нього відкладати, одразу вам покажу, з чого в мене додалося з попереднього включення. Це додалися ці квіти. У мене була вишита лише оця ділянка рами. Це, от якщо дивитися на ці п'яльця, це великі нурги, це десь 1/4 роботи. Тобто їх доволі зручно, ось ця серединка, ділити цей сюжет. Тобто мій план до кінця весни довишивати тут метеликів, оці яйця і зайців, мабуть, так. Тут не зовсім виходить прям точно отак вишити, тому що оця лавочка. Я планую вишити наступного разу ось це, потім яйця і отак от зайчиків. І за літо хочу вишити ось цю ділянку. Тобто ось потім треба буде, мабуть, якось окремо переставляти п'яльця, щоб завершити саме цю лавку, бо вона, бачите, по центру, і вона якби не відноситься конкретно к якомусь з цих елементів. Ось так її я вишивати якось частково. Може, і правда вишую частково, подивлюся. Хочеться поки мені так, тому що дуже класний сюжет, він великий, 33 тисячі хрестиків. Я його вишивала, якщо дивитися на все те, що зараз тут вишито. Тут у мене вишито 5-700, тобто це якби за один раз я, як взяла цю роботу, тобто я зараз це вишила. Це для мене, мабуть, топ, скільки я можу вишити, бо це мені вже потім після 5 тисяч, мабуть, трохи важко стає, треба переключитися на щось інше. І я собі записала, на це пішло 15 днів, вишивальних я маю на увазі, по календарних, звісно, набагато більше, бо були декілька днів, коли я не вишиваю, не щодня вишиваю, тому так. І середня моя швидкість 380 хрестиків на день. Тобто, щоб ви розуміли, що яка в мене швидкість. Далеко не велика. Також забула сказати, я пошила нарешті нормальні, якісні по всім параметрам оці чохлики. Тільки поки що не зробила. Знайшла у себе тканину. Бачите, вона така, як весняна, з цими ось котиками. Якраз в мене був такий довгий відріз вузький, ідеально підійшло, там залишився буквально трошки, може потім якийсь аксесуар вишивальний добавлю, а так мені якраз вийшло все зробити охайно, правильно вже я тут розміри ці зробила, правильна товщина, охайно пришита ця резинка. І нарешті, оце бачите, оця вся тканина, вона у мене тут так захована, нічого не заважає. Мій станочок, він тримає її ось так з боку цю п'яльця, і дуже зручно, і зверху там ще трохи. Треба лише мені ще дошити на третій розмір обов'язково, бо в мене теж є робота доволі велика, і там вона на третіх п'яльцях, і ще один чохол треба зробити на ось цей розмір, бо в мене їх двоє п'ялець, і треба мені ще цих чохликів. Ось тому ще буду шити. Ось поближче вам покажу цю ділянку з квіточками, дуже мені сподобалось, мені от чогось, мабуть, за весь з усього цього семплеру, ось ця ділянка саме весняна, і саме ці квіти, це був мій найулюбленіший елемент. Хоча я зазвичай не починаю вишивати з чогось самого улюбленого, але так як я вишиваю з лівого верхнього кута, тут по-іншому не вишиєш. Тому так пощастило, що ці квіточки якраз мені
в самому початку роботи попалися. От, тому в мене ще на квітень вишити точно метеликів я хочу, і, можливо, ось ці яйця, бо я там подивилася по хрестикам, ось цей елемент і ось цей, це десь 1500, здається, хрестиків чи щось около того, і потім на травень залишу зайців, і на літо мені буде ось ця цікава ділянка. Ну, і було б класно, щоб встигнути ось цю лавочку вишити. Ось, тому така краса. Ну, такий тут DMC, коротка нарізка, бо в мене це був набір. Не дуже це зручно, зберігається все в мене ось в моєму такому, моїй сумочці, яку я шила. Якраз все гарно, але сюди не поміщаються п'яльця. І льон, який я взяла, це ось такий Fairy Dust 32 Count Цвайгард Белфаст. На жаль, нема номеру, тому що, ну, у нас тут в Канаді дуже рідко пишуть, ну, саме номер цього кольору, зазвичай це назва. Тому я не підскажу, який це саме номер. Але мені здається, цей колір дуже гарно підходить. Він такий не дуже... Так, що це в мене щось відпало вже, не знаю з чого. Не дуже жовтий. Зараз на відео він якось більше, мені здається, в жовтізну. Але він дуже гарно підходить. Ну, мені здається, ідеально підходить. Ось, тому це я відкладаю цей процес, але... ну. Дуже сподіваюся, що я до нього ще цьому місяці повернуся, бо не хочу відкладати його, потім шивати через якийсь довгий. Ну, хочу його зробити як річним проєктом. Скоріше за все, я не встигну його довишивати до кінця року, але якщо в мене буде вишита більша ділянка, це вже, ну, добре. Також у мене був ось цей від Вірени Заєць, але я його майже не вишивала. Також план за квітень його дошити. Ось що в мене і тут. Я не пам'ятаю, що було в попередніх включеннях. Може, тут пару рядків додалися, але я майже його не вишивала. Хочу це дошити, і те саме треба вишити ще раз, щоб в мене теж був такий вже весняний фініш, бо хочу ще бісерні деякі роботи повишивати. Тому це у нас такий план. І я згадала взагалі так доволі випадково про ось цю коробочку від Mill Hill. У мене є багато, ну як багато, може набори ще 4 саме оцих коробок, але вони всі різдвяно-зимові. І я згадала, що в мене були зайці. І я вирішила їх взяти і вишити. Я думала, що я, до речі, вам тут вже покажу фініш, тому що, якщо ви подивитесь, вишивати тут, в принципі, нема чого, бо це маленький дуже сюжет, але у мене поки що вишиті всі хрестики, бачите? Ну, як хрестики? Тут навіть не тільки хрестики, тому що ось ця рамочка, це у нас такі великі хрестики, і оцей Running Stitch, і ось в його крильцях у нас Смірна. Тобто мені залишилось лише додати бісер, і все. Тут дійсно дуже мало чого вишивати, додати Treasures, ось ця коробка, бачите? Тут в мене я навіть не ділила ніяк ці нитки, просто беру, яка там треба, і її вишиваю. Бо, ну, ти вишив, і все, вона більш не потрібна. Бісеру не дуже багато, сподіваюся, його вистачить. І ось такий, ось таке серце. Це у нас Treasures. Я так само все буду робити, ось ця коробочка. Потім треба буде лише обрізати зайве, тому що якщо прикласти, то ця рамка, вона якби строго йде по коробці. От. Тобто я потім вишую і вже буду по ній міряти, ну і приклею. Це теж такий фініш на найближчий час, тому що, ну, що тут вишивати, але чогось мені так захотілося з Mill Hill, я щось за ним скучила, дуже багато в мене різних наборів, ну, звісно, як і всього іншого, але вишивається воно не так швидко, ну, не то, що швидко, просто я його не так часто беру, а хотілося б брати частіше. Ось, тому в мене це все от в цій коробці з DMC. От. Тому я сподіваюсь, також це буде такий невеличкий фініш. І давайте я вам покажу те, що я хочу зараз взяти одразу от після Ланарти, бо Ланарт я вишила ту ділянку, яку хотіла, і у мене була думка або взяти вже щось з того, що
було розпочати, або взяти щось нове. І я, так як попереднє відео, якщо ви дивилися, була посилка від Олени Країна Хрестиків, бо вона мені допомогла знайти деякі наборчики. І я вирішила не відкладати цей наборчик в далекий ящик і вишити одразу. Це ось цей рол, називається він In My Garden, рол це Shepherd's Bush. Я його взяла, і в мене ще був інший рол, який я теж дуже хотіла навесні вишити. Це ось такий. Ось такий рол, він називається Pansy Roll. Тобто, оці два рола. Чого я вам показую їх одразу? Бо я вирішила, ну, коли я все підготую, все розпочну, то я 100% його вже буду вишивати. Тому я взяла ось такий органайзер від Лолітки в мене був. І ось з цього боку я, ну, тут нумерація лише, тому я розібрала нитки. Оце In My Garden, такий більш спокійних кольорів. І оце Pansy. Тобто, я просто підписала там на схемки деякі кольори. Одразу вимірила тканину, обробила край спеціальним цим клеєм. Ось рол, якщо це центр, тобто, ну, ви можете зрозуміти, що вишивається ось так, мало. От, і я вишию один і другий один за одним, швиденько, сподіваюсь, і буду потім їх один за одним так само оформлювати. Воно не складно, мені просто під час роботи треба щось таке робити, якщо не бісером вишивати, а оце оформлювати буде нормально. Єдине, що у мене тут такий дуже дивний трапився випадок з цим пенсіролом, у мене тут не поклали оцю стрічку. Я навіть трохи засмутилася, бо набір був закритий. Ось така тут у нас тканинка. Бачите, я теж вже розмітила, де мені починати. Ну, щоб я просто поміняла на рамі, да, цей клаптик і все. Тут така, ну, звичайна стрічка. Тут нічого таке легко, може, в мене навіть щось є. То я не дуже засмутилася, бо, наприклад, ось в цьому ролі тут ось така стрічка In My Garden. Ну, її вже буде важче, да, ну, 100% на таку можна, мабуть, і не замінити, якщо, бо це старі набори, і саме ці набори зняти з виробництва. Тут дуже класно є оцей гудзичок ручної роботи. Бачите, бабка така. Ну, можна, звісно, розробити щось схоже. От. Почну з цього. І далі вже буду брати. Бо в цьому буде набагато більше роботи. Оцей весь текст це петітом вишивається. Тут більше хрестикової, мені здається, ділянки. Ну, хочу вишити один за одним, щоб в мене було два таких рола, бо на літо я б ще хотіла вишити хоча б один. Ну, а взагалі ще два дуже хочу, мені подобаються. І обов'язково хотіла б на Хеллоуін, бо мені вони, ну, подобаються, як виглядають і в інтер'єрі, і потім ці роли, і як воно все в процесі, теж такі маленькі роботки, приємно. До мене, от, бачите, щоб не було шляху назад, я одразу підготувала два. Я так думаю, що наступного разу я, можливо, зроблю так само, щоб у мене були ці роботи вже вишиті і оформлені. У мене тут ще, до речі, чохольчик. Це сумочка від Сабіни. І вона мені подарувала. І так само ось цей чохольчик тут для ножничок. Це в мене тут все лежить. Буду вишивати сьогодні, от якраз розпочну рол. Я дуже хотіла, щоб в цьому відео ви вже побачили їх вже вишитими і оформленими. Ну, а якщо будуть хоча б тільки вишиті, то це теж добре. Ось, так що все в мене готово, натягнула на раму. Мені ось ці роли буде зручніше вишивати на рамі, бо така вузька тканина, вона, якщо брати дуже малі нурги, незручно, бо самі маленькі не влазить повністю ця ділянка. Якщо брати трошки більше, не вистачає по ширині, а на рамі дуже класно її натягти, да? Ну, я ще трохи підтяну, і мені буде зручно вишивати, і не буде оцей край, як, ну, я його обробила, але все одно не хотіла його обстрачувати, тому що вони кладуть доволі вузьку тканину, і потім при оформленні, ну, треба так впритик її використовувати, тому я вирішила її навіть не обробляти на машинці, щоб в мене, ну, не було цього краю обшитого на випадок, якщо буде дуже, ну, вузький цей рол. Ось, це те, що, чим я планую займатися наступний тиждень. Там вже, звісно, коли буду робити наступне включення, то дізнаємося, що я навишивала.
І зараз також хочу вам показати, як я трошки зробила такий невеличкий весняний декор у себе на столі. Ну, не цьому столі, а на іншому столі на вході. Там я іноді прикрашаю, на Різдво прикрашала, зараз прикрасила до Великодня. Покажу вам і також покажу трошки, як я тут прикрасила свою кімнату. Ось, тому буде таке включення. Ну, а далі, звісно, повернемося до вишивки. Тому не переключайтесь. Так, хочу показати вам трошки свого весняного декору. Ну, це таке, просто прикрасила стіл, який у нас стоїть на вході. Ось така в мене тут вийшла композиція. Я купила нещодавно на барахолці такий дерев'яний, оце дерев'яна таця, дуже прикольно. І я сюди поставила букет. Ну, як букет, тут такий є теж збірна солянка. Ось ця така гарненька прозора пляшка. Це така дуже прикольна пляшка з-під текіли. Мені було дуже жалко її викидати, то я зняла ці всі лейби і зробила з неї вазочку. Потім композиція сама тут з'явилася. Я придбала в Майклс такі, як ну, три штучки окремі оці з яйцями. Ну, це штучні листочки. Потім згадала про свого зайця Dimensions і ще додала засушену гортензію. І мені здається, вийшло прикольно. Ось, потім у мене є тут з чарівної країни з цими дві підставочки якраз з яйцями, подушка, мотанка, вона, до речі, теж з яйцем. Так. Це жіночка робить в Нью-Брунсвік, мені здається, вони живуть, робить ось такі чудові мотанки. Ось, потім повісила сюди своїх овечок. Тут на Різдво в мене був Jasmine Peace, а зараз причепила ось цих баранців. Так, трошки щось криво він висить, треба буде поправити. Ну і ця картинка в мене, в принципі, тут постійно була, це Вікторія Семплер, ну така аля літня. І ось теж така композиція з бавовни. Я, до речі, робила фотографію в Інстаграм і поклала туди там фотографія зі стартами ось цього баранця. І мені дуже багато дівчат написали: «Вау, що це таке, що це за баранець?» В мене їх всього три. Ось така дівчинка. Це перша, до речі, покупка. І звідки це? Це звичайний сувенір з Болгарії. Ось це ми колись їздили ще, ну, до Канади кататися на сноубордах. І там у них просто в сувенірних лавках дуже популярні чогось були оці баранці. Я придбала ось таку дівчинку. А того літа в мене чоловік їздив зустрічатися з родичами в Болгарію. І я йому кажу, якщо будуть якісь ще баранці, ось, ну, такого плану, як ми купляли, можеш мені привезти. І він купив ось такого. Бачите, тут, ну, вони зараз трохи такі більш, може, як, ну, так, охайно зроблений, як той попередній, ще цей прапор сюди причепили. Ну, це так, їхній класичний сувенір. Вони недорогі, тут навіть щось там написано. Я, до речі, не читала, треба було, мабуть, почитати. Дуже класні такі, бачите, колокольчики. А це взагалі як магніт на холодильник зроблений, але я його сюди посадила, нехай тут буде. Теж, ну, це реально така, оце з баранців, це вовна. Ось, і ще в мене тут така стоїть ще фігурка, це теж я якось придбала в барахолці. Не знаю, що це, але мені сподобався цей баранець. Ну, і отак воно в мене, в принципі, стоїть. Мені здається, виглядає прикольно. Ну, потім я, звісно, це все приберу і, ну, і щось інше придумаю. Також хочу вам показати, як я пристроїла фігурок від Gymshore. Це в мене в моїй рукодільній кімнаті, ну, на вході є ось така тумбочка тут. Ну, вона в мене була і в попередній кімнаті так само стояла, а сюди на стіну я повісила картини деякі, і на поличках ось тепер в мене живуть ці баранці. Ось цей в мене такий Shepherd's Bush. А як ви бачите, тут і висивки,
І над поличкою я причепила сюди це серце, бо воно таке маленьке, я не знала, куди його додати, а ось всю цю композицію, воно, мені здається, вписалося дуже прикольно. І свинку з коровою я причепила сюди, але тут я не впевнена щодо цього мілхілу, я, скоріш за все, якийсь інший семплер сюди вишию, бо я хочу таку цю стіну зробити, скоріш за все, знаєте, як семплерами. В принципі, місця є не дуже багато, бо тут вже вікно, і не хочеться теж її якось перезавантажувати, але думаю, буде гарно. А ця поличка тут теж такі, бачите, всякі прикраси, в основному всякі маленькі роботи мої, оці книжки «Гаррі Поттер» видавництва «Міна Лім», але тут в мене ще є... Що тут в мене є? Аліса та Оз, цей, як він, чарівник з ізумрудного міста. Я забула, як воно прикладається. Ось це видавництво дуже прикольне. Ну, подушки так само, я тут іноді щось переставляю, бо дещо у мене йде на стіл більш сезонне, а дещо йде сюди. Тобто тут, бачите, у мене... Зараз осіннє гольничко стоїть, оця така зимова, бо я іноді це ставлю на стіл, але зараз там все більш весняно, до речі, ось цих зайців я хочу забрати, поставити теж на стіл, а сюди щось прибрати зі столу. Ось, ну таке просто, коротше, для краси. Але головне, хотіла ж вам показати, мені здається, ось так вийшло прикольно, ну наче вони там і були. А так, швиденьке включення, хочу вам показати вишиту частину рола. Він ще не оформлений, а просто хочу показати, як він виглядає на рамі до того, як я його буду збирати. Ось така краса вийшла, що вийшло, мені дуже-дуже подобається, хочу так залишаю, вставляю в рамочку. Мені дуже цей сюжет якось зайшов, такий весняно-літній, якраз всі такі квітки, садок, ну просто краса. Я його, як бачите, вже повністю і бісер пришила, і оцей гудзик теж пришила. І далі буду збирати, ну точніше як, я зараз на цю раму повішу, вставлю точніше другий шматочок льону на другий рол, а потім я, мабуть, буду їх збирати вже разом. Всього у мене на нього йшло, ну можна сказати, два вечори. Так, давайте я його, може, якось так поставлю. Ось що по бісеру, трошки залишилося, ну зовсім мало, але тут його реально мало використовується. Ниток дуже багато, і тут всі ниточки, так, оця половинка DMC, оце вікси, вікси повна, одна нитка залишилася. До речі, дуже зручний органайзер, бо бачите, голки я отак от сюди паркувала, бо дуже часто оця зміна нитки, але з голками на кожен колір цього, в принципі, достатньо і доволі зручно. Так, давайте я ось так зроблю. То тепер міняю основу, одразу вишиваю другий рол, і я думаю, в наступному кадрі або я вже покажу вам зібрані обидва, або може вишити другий рол. Подивимося, як буде, чи в мене можливість отак зробити включення. Щодо часу, у мене на ось цю ділянку, ну ось, да, ви бачите, вона менше, ніж моя рука, тобто вона реально невеличка, у мене пішло, ну, десь 2,5 вечори. Ну, вечори так, щоб, да, у кожного своє, я думаю, розуміння, що таке вечір. У мене зазвичай вечір – це десь не більше, ніж 2 години на вишивання. А тут, я так думаю, що можна було вкластися, в принципі, в 2 вечори, якщо посидіти трохи довше. Але у мене оцей останній рядок, я от буквально перед включенням, у мене вихідний сьогодні, я сіла, днем повишивала. Ну, це зайняло, може, хвилин 40-30, не знаю, десь так. Але якщо не відволікатися і сісти цілеспрямовано вишивати отак по 2 години, я думаю, за 2 вечори реально його вишити. Тут, ну, самі бачите, не так багато кольорів, вони повторюються, тобто не так часто треба ці голочки, ну, нитку вставляти, то нормально. Бісерок одразу пришивала по ходу.
Ну і все. Ось така краса. Чогось захотілося мені вам показати її саме в такому вигляді. Ну, скоро вже побачимо, як він буде зібраний. І хочу вам показати другий рол, який я вишила, але ще не зібрала. Ось так він виглядає. З цим в мене щось більше часу пішло на нього, повних десь 3 вечори. Але він тут мені здався більш кропітким в порівнянні з попереднім, тому що цей напис, ось це все петіт, тому таке, ну, так собі задоволення. Ой, треба ще отут ниточки повирізати. Пришила я мережево. Ось, давайте поближче покажу. Перший ряд бек, потім мережево. Воно пришивається спочатку DMC, потім пришиваються бісеринки. Ось такий цікавий стібок. Це у нас просто бекстіч. Потім рядочок петіта. Знову ж так, хрестики. І останній ряд, це, до речі, вчора весь вечір у мене пішло на оцю ділянку. Десь години, мабуть, 2. Я не знаю чого, але тут така часта зміна нитки. І бекстіч вишивається, як ви бачите, на квіточках фіолетовим, далі зеленим, а ще інші кольори в листочках. Оці одиночні хрестики ось тут, одиночні бісеринки. Ну, гуцик пришила по ходу ось цією ниточкою, якою робила бек. Ну і останній рядок – це просто хрестики. Тобто він наче маленький, такий простенький, але щось я під конець вже трохи втомилася. І зараз буду їх, ось мій цей, бачите, вони трошки, це наче трошки більший по довжині, але мені здався він простіший, якось тут легше було в процесі відшиву. Зараз я буду їх прати, скоріш за все, не буду. Просто паром відпарю, щоб вже збирати. То, я думаю, в наступному кадрі я вам покажу вже готові ці роли, тому що, ну, що більше тут про них нічого не розкажеш, тому таке. Щодо, до речі, давайте я скажу, що по залишкам. Ось з цього рола дуже багато залишилось. Ну, це DMC, можна вишити ще таких 3 точно. Бісер теж залишився. Ось, тут його вистачить. Гудзик тут, як на мене, можна і підібрати. Ну, це єдине, що мережево треба по розміру, щоб підійшло. Але це таке доволі стандартне. Воно, до речі, таке вже, ну, по відео наче і не скажеш, але воно якось пожовтіло трошки. Ось, так що далі в мене план на найближчі дні – це ці 2 рола зібрати. І також, так як я вже їх вишила, то що я буду вишивати наступним? Наступним я вирішила повишивати свій такий зимовий процес, але хочу його вже завершити. Це Коляда по авторській схемі Катерини Безперсту. І зараз я вам її швиденько принесу. Ось цих дівчат залишилось мені дошити. Тут, ну, з одного боку, тут ще багато. Скільки? Десь 4 тисячі. Я не впевнена, що я зараз ці всі 4 тисячі вишию, але от найближчі дні хочу я їх ще повишивати, присунути. І от в наступному включенню вже вам покажу, що я по ним не вишиваю. Сподіваюсь, я зберу роли, покажу вам роли. І що там по бісерним моїм проектам, так само вже покажу. І то буде, мабуть, заключний кадр. Хочеться мені не тільки брати, починати. Хочеться якось зробити щось, якусь систему, брати роботи, наприклад, більше, як і раніше розпочати, їх потрошку завершувати і, ну, і починати нове. Тобто, щоб не тільки були старти, а й фініші. Хоча іноді буває так, що хочеться лише стартів, іноді буває так, що хочеться фінішів. Ну, сподіваюся, що це буде в мене найближчий вже фініш, тому що по хрестикам, по всім моїм процесам це, ну, на такий найближчий. Ну, я не врахую маленькі якихось бісерні роботи чи там іграшки на дереві, то так у мене. Я їх взагалі, до речі, не рахую як процеси, то це просто беру, коли є якесь пару хвилин вільних. А от саме такі процеси на вечір, оце мій буде, мабуть, перший на фініш. Тому сподіваюся, що трошки його все ж таки просуну. І так, дівчатка, хто питав, як там купа поживає? Ну, як ви бачите, так само, як і завжди. Ось я трошки собі помила малини.
І дегустатор прийшов. Вишиваю, ось, до речі, цих дівчат. Пуша, ну тут навіть нема ні сиру, ні ковбаски, нічого. Ти хочеш хоча б малинки, да? Хоча б маленький шматочок. Дуже хочеш? Ну, зараз перевіримо. Будеш їсти? Пупа, що це таке? І що мені з нею робити? Ну, на, бери. Це, до речі, може в мене ще кремом руки пахнуть, бо вчора він їв малину. Ну, на. Пуша, це щось нове? Ну, на, ти ж їв вчора її. Ти не хочеш? Ну, там нема нічого. На, подумай ще раз. Ні? Ну, ладно. Точно ні? Ти бачиш, що тут маліна? Нема нічого іншого. Подумай. Пуша. Ні? Ну все, йди тоді. Не хочеш їсти, як хочеш. Так, бачите, сира нема. То йому вже нічого не цікаво. Пішов робити. Ой, Боже, розтяжки. Ну, ладно. Я буду далі тоді вишивати. Ну і прийшов час зняти вже заключну частинку цього відео, показати вам всі мої готові роботки, оформлення, ну і просування по процесу. Тому давайте почнемо з коробочки. Ось ця коробочка від Mill Hill, я її завершила. Ну, з попереднього включення ви побачили, я так розумію, там, по-моєму, тільки хрестики були, то тільки бісер додався. Ось така краса вийшла. Давайте я... Оце ще все, що залишилось. Бісер я, як завжди, Mill Hill отак от підписую номери. Дуже рідко я потім його кудись використовую. Але іноді треба там на... Той же джаснен буває там, коли вишиваєш без паку, по 10 бісерин треба, от на той випадок такі бісеринки мені потім і можуть знадобитися. Ну, не такі, не знаю, куди я їх діну, бо я їх також не розбираю. Мені жалко на це витрачати час. Ну, ось, як ви бачите, все так само. Мені дуже сподобалось, як тут вишита оця квітка соняху, я так розумію, це ж, мабуть, сонях. Там одразу пришивається якби по дві бісеринки. Так само ось тут і ось тут, тобто такий, наче, об'єм. Всі хрестики пришивала, точніше, бусинки, оце якась прикована бусинка постійно западає. Я пришивала півхрестом, я так завжди роблю, я не пришиваю петіт хрестку, мені не подобається, мені подобається саме так. Приклеїла, обрізала потім вже, щоб воно якби максимально гарно тут було. Трежерс пришила тією самою ниткою, як і ці щочки, ну, щоб не робити окремі якісь там закріпки, все зараз пришила. Він доволі великий, ну, можна його, до речі, чимось замінити. Ну, але пришила так, ось така краса, такий невеличкий фініш, прикольна коробочка, щось сюди придумаю. Зараз просто її поставлю, хай вона у нас тут до зайців вже в цю заячу компанію додасться. От такий маленький був в мене фініш. Далі, звісно ж, повертаємося до ролів. Мій Pansy Roll і In My Garden Roll. Ось ці два роли. Я їх оформила якраз, як і планувала, на вихідних під час роботи за 2 дні я їх і оформила. Ось так виглядає перший. Ось такий він красунчик. Я доволі плотно якось його набила в порівнянні з моїми попередніми ролами. Ось так, знову ж таки, оформлювала саме так, як пишеться в інструкції у Shepherd's Bush. Тобто, оцей край, він робиться такою, як мережкою, бачите? Ну, я не знаю правильно, як це називається, якось, ось так.
Зшивала я просто звичайним, таким як ранено цей стіч на зворотній стороні. Тобто я не робила тут цей шов без корню, я не бачу в цьому взагалі ніякого сенсу, бо це набагато довше, результат буде такий самий, просто як його рівно зшити, коли ви зшиваєте з оборотної сторони, ви маєте постійно попадати в, ну, в одні ті самі переплетіння, щоб у вас цей шов був рівний. І тоді буде все рівненько, коли ви його вивернете, у вас буде тут ось так. А ось цей край, щоб він був гарненький, я його якби просто пришила, ну, руками я зшивала. Бачите, цей потайний шов, чи як там він називається. От, ну, мені так подобається, я так всі мої інші роли оформлювала, тому я вважаю це нормально. От, ось так він виглядає в зібраному вигляді, мені дуже подобається. Оце, мені здається, один з самих таких класних ролів, які в мене є. Цей гуцичок, воно, до речі, така м'якенька, її можна навіть трошки согнути, якщо надавити, але, звісно, не ламати. Ось так, ось це перший, це у нас ось цей. Давайте я приберу ці бумажки. Ну і другий був фіолетовий, але у мене, бачите, тут інший колір стрічки, бо стрічку мені не поклали. Він вийшов такий дуже якийсь нарядний, такий яскравий. Так само, бачите, тут я дуже плотно набила, тому тут, якщо бачите, придивитися, видно ось, ну, як я прошивала. Ну, але, як на мене, то взагалі якби не трагічно, що воно так. Ну, якщо не так плотно набила, отут, бачите, непомітно. Ну, то таке. Вони все одно ось так лежать. Щодо стрічок, почала шукати, що у мене є. Тут треба була ось така в тон. У мене не було такої. Я знайшла у себе. У мене якось давненько купила ось такі. Це у нас буцила шовкові. Ой, шовкові. Silk. Ну, да, шовкові, правильно. Ці стрічки. Є, там було декілька різних кольорів, я підбирала, фіолетового не було, рожевий сюди наче не підходив, а зелений мені здався начебто непогано, хоча теоретично можна замінити. Може колись в мене попадеться ось така якась, то прикладу, може з неї буде краще, ну залишила вже таку, хоча от зараз мені здається вона щось не дуже зелений, такий самий відтінок як тут. Може і не і погано підібрала. Не знаю, ну, поки так. Ось, подивіться, як воно все виглядає. Я, до речі, зараз хотіла вам показати всі свої попередні роли, тому що вони можуть трошки відрізнятися по товщині і по довжині. Бачите, отут вони трохи різні, але тут важливо їх робити однаковим, ну, щоб вони гарненько були, однакової товщини. Тобто я їх замірила, свої попередні роли. Мої роли, вони в мене отак от лежать на цій таці, але треба буде іншу взяти. Це колись я купила, теж якісь барахолці. Подивіться, яка прикольна. Вона така дерев'яна. До речі, вона з доларами, на диво, але продавалась в барахолці. Я не бачила такі в доларамі. Може, якась доларама сторічної давнини. У мене от є один, він взагалі якби на цій серії, тому він такий короткий і товстий. А всі інші я вже орієнтувалася по ним, для того, щоб роли, коли вони отак всі разом лежать, це мій перший, він такий якийсь маленький в мене вийшов, вузенький, то ці я вже орієнтувалася на ті, що робила далі. Ось, подивіться, яка краса. От, просто супер. Не знаю, який мені подобається більш за всіх. Мабуть, оцей, не знаю чого. І стрічка тут така прикольна. Ну, це таке, можна їх і на стіл класти, і як завгодно. Така в мене краса. Мені дуже, до речі, сподобалась ідея вишити одразу два і оформити два. Це якби швиденько виходить. Оформлення не дуже багато. Ну, як, воно займає час, але ну, цей спосіб за ключем в інструкції, мені здається, доволі ну, непоганий. Бо я бачу, дівчата вже, ну, теж почали їх вишивати, і, ну, не їх, а в принципі роли. І от вже неодноразово кажуть, що тут треба зшивати швом без корню. Ну, мені здається, це не обов'язково. Ну, звісно, кому як подобається, так можна і робити. Так, давайте я їх залишу на столі, хай вони будуть гарненькі, а ці приберу.
Наступне, що заяць мій бісерний маленький процес. Я його дошила буквально перед цим відео. Там залишалось мені щось пару рядків. Тобто, ось ця, так, що у мене тут, серветниця. Одну половинку я завершила. Тобто, ось, треба ще таку саму вишити. Це мене трохи напрягло, бо я думала, це лише одна у нас якась половинка вишивається з іншого боку, там просто дерев'яшка. А виходить, що з іншого боку така сама. Тобто, мені треба бути, ну, дзеркально вишити тепер іншу, ось. Ну, зато він дуже класний. Мені подобається. Можна його теж, бачите, у мене якась просто тут епопія з зайцями вийшла. Ну, буду продовжувати. Зараз приклею цей задник і, ну, не перебираю. Хочу, якби, дошити. Не хочу відволікатися на іншу іграшку, бо я так, що відволікуся, то невідомо, коли я до нього повернуся. Тобто, це мій бісерний процес, ну, не готовий ще, залишиться далі. Ну, і останнє, що показую в цьому відео. Так, що в мене відволік магніт. Ось цей, так, щоб нічого не загубити. Ось цей мої дівчата. Я їх вишивала всього лише два вечори, ну, тому що не щодня я вишивала. Додалося, ну, от ось ця ділянка, це десь приблизно майже 1000 хрестиків, щось там 900. Я планую її отут заповнити, потім зробити на ній бек, бо його тут дуже багато, ну і потім вже переходити на низ. Такий план в мене, що дошити їх вже. Не хочу я їх так відкладати, тобто я буду, звісно, відволікатися на щось інше, якісь невеличкі там процеси, але ціль, ну от зараз в мене середина квітня, 15 сьогодні, ну, відео вийде пізніше, бо в неділю, але період відео це двохтижневик, то тобто далі, наступні два тижні, хочу вже до кінця місяця її мати готовою роботою. Не хочу я її відкладати. Неймовірно гарно воно виходить. Дуже мені подобається її вишивати. Хоча тут, ну, багато кольорів, реально дуже багато. Ну, вони, як на мене, тут мають сенс. Хоча і не всіх кольорів треба, ну, потрошки треба, наприклад, ось тут в кафтані 100 хрестиків одним кольором, все, цей кольор якби більше ніде не потрібен. Але, звісно, по малюнку, ну, то так, такий задум, тобто, ну, має сенс тих кольорів, щоб зробити таку яскраву картину. Але вона так круто вишивається, така яскравенька виходить, і коли це обробляється беком, то взагалі як народжується ця картина на очах. Ось, тому на цьому я буду відео завершувати. Далі вже буду починати знімати наступні два тижні, так само буде період за два тижні. От, то, сподіваюся, теж буде щось цікавеньке. Ось, ну, а ще раз я вам дякую дуже за перегляд. Пишіть коментарі, якщо вас щось цікавить, ставте подобайки. Ось, ну і зустрінемося з вами у нових відео. Бажаю вам всього найкращого, бувайте!